Засновник і гендиректор Facebook Марк Цукерберг виступив у Сенаті. Він вкотре перепросив за витік даних, але відмовився йти на поступки щодо будь-якого регулювання його мережі ззовні. Виступ Цукерберга справив позитивне враження на інвесторів, і це одразу позначилось на акціях компанії. Вони зросли на 4,5% і склали $165 за акцію. Нагадаю, місяць тому стало відомо, що компанія Cambridge Analytica зібрала дані профілів 50 мільйонів користувачів соцмережі Facebook без їхньої згоди, щоб у подальшому впливати на думку американських виборців.